Вітаю! Ви дивитеся «Справжні новини» в студії Вероніка Нікітіна, і ми починаємо. Одесити знову виходили на протести. Чергова акція відбулася у парку «Юність» біля морського узбережжя. Люди намагалися привернути увагу влади та чиновників до проблеми тотальної забудови зелених зон міста. Думки та побоювання людей слухали наші журналісти. Парк для людей чи будмайданчик для зведення чергової багатоповерхівки? Такі питання турбують містян, які живуть біля парку «Юність». Самое важное, что мы пытаемся добиться, это установление границ парка. В 2003 году, то есть 17 лет назад, были проголосованы границы парка, но до сих пор почему-то из-за халатности чиновников эти границы не вынесены на геокадастровую карту, у них нет четких обозначений, благодаря чему постоянно возникают одни и те же вопросы и конфликты с людьми, которые пытаются строить в парке, вокруг парка, и то, что беспокоит и будоражит местных жителей. Десятками років місцеві мешканці намагаються захистити узбережжя від забудови. Люди зібрали та передали чиновникам купи документів на підтвердження того, як рекреаційну зону забудувати протизаконно. Тут у мене зібрані всі документи, і вони віддані вже в Міністерство культури, яке стоїть, не шевелиться. Ми прийняли під охорону в облгосадміністрації це місце, Воскресенський скіт. Прийнято під охорону. Зараз нас судять застройщик. Він не хоче, значить, він хоче дивитись вид на Чорне море, йому більше подобається. Одесити, що мешкають поруч з парком «Юність», занепокоєні тим, що цей парк, як майже і вся зелена зона узбережжя, буде забудована. Вже зараз скоротилася кількість місць, де можна спокійно гуляти літнім людям та мамам з дітьми. Не только на поселке нужны площадки и футбольные поля, и здесь тоже. Поэтому я считаю, что убрать, раздать этот парк могут все. А сохранить, пусть нам власть покажет, что они могут. Помогут они нам его сохранить или нет. Згідно з існуючим генеральним планом, на одній з ділянок парку «Юність» можлива забудова приватними двоповерховими котеджами. Але містяни впевнені, як вже було раніше, під виглядом будівництва приватних будинків, тут з'явиться чергова багатоповерхівка. Я проти, знаєте чому? Дело в тому, що мене цікавить, що це за люди. Мене цікавить конкретно владелець цього участка, хто йому його видав. У нас вже вроді нова власть, вже боротьба з корупцією. Йому, я наскільки розумію, півгода тому назад видали розрішення на будівництво. Не махайте головою, я вас спрашиваю, я не знаю. Півгода тому назад, вже при новій власті. Значить, йому видали тут, в парку. В свою чергу, виконувач обов'язків голови ДАБК Одеси Олександр Авдієв заспокоює. Забудову багатоповерхівками на цій території чиновники не допустять. Нами були проведені ці перевірки, було встановлено, що дійсно є государственні акти на даній земельній участці, і управлінням архітектури були видані будівельні паспорти. Тобто на сьогоднішній день де-юре будівництво осуществляється в рамках діючого законодавства. А поки влада обіцяє та заспокоює, містяни про всяк випадок власноруч знесли огорожу будівельного майданчика. Хто ж переможе в цій боротьбі? Містяни, які відстоюють своє право дихати чистим повітрям, чи знову гроші компаній-забудовників, інтереси яких лобіює міська влада, залишається відкритим. Звільнений 5 місяців тому Олександр Гройдбурт все ще виконує обов'язки директора художнього музею. Чому досі немає рішення суду? Хто затягує справу та кому вигідний Гройдбурт у якості директора? Відповіді на всі ці питання дивіться у сюжеті. Звільнений 5 місяців тому Олександр Гройдбурт все ще виконує обов'язки директора худмузею. Аби залишитися на посаді, Гройдбурт подав клопотання до суду. Проте рішення немає й досі. Судові засідання вже вкотре переносять. Причини різні. То суд не вивчив усі обставини, то присутні не всі учасники процесу. Усе це наштовхує на думку, а чи не навмисне так відбувається? Чим довше тягнеться судовий процес, тим довше Гройдбурт залишається на посаді. Більш того, йти з насидженого місця директор худмузею не збирається. Якщо Одеський суд його клопотання не задовільнить, піде у суди вищих інстанцій. Правда, у свою поразку в суді він не вірить. Така самовпевненість у свою чергу наштовхує на нові роздуми. Якщо суд ні, буду подавати. Це трудно, важко уявити собі, що є якісь обставини, за яких моя справа
може бути визнана юридично грамотно справа про моє звільнення. Приймати до уваги рішення депутатів про звільнення славнозвісний директор музею не збирався з самого початку. Наступного дня, після позачергового засідання сесії облради, Ройтбурд зібрав прес-конференцію, де оголосив, що боротиметься за своє тепле місце до кінця. Серед іншого, розповів і про те, як ігнорував депутатські запити. Якщо в Раді 83 депутата, і на кожного з них ми будемо составляти повний комплект отчетності, то у нас не будет время заниматься делом. Мы на несколько ответили. Ввиду того, что я все-таки немножко художник в свободное время, мне так было скучно отвечать на эти идиотские вопросы Саутенковой компании, что я решил как-то чуть-чуть заняться их развитием. Сообщил им интересные факты из биографии Репина, Шишкина, Айвазовского, а также как длину диаметра Земли и завздовжки, сколько там этот вот ширина экватора. Правда, методи Ройтбурд обрав, м'яко кажучи, сумнівні. Вже за звичною схемою директор худмузею вирішив просити допомогу у сильних і відомих. 18 жовтня в Офісі президента України глава держави Володимир Зеленський провів зустріч з діячами культури та спорту. У той же день на сторінці скандального художника Олександра Ройтбурда з'явилося спільне фото з гарантом. Правда, Зеленський не перший, кого у такий спосіб вирішив Ройтбурд використати. Нескладно помітити, що із задоволенням він позував з другими особами і з третіми. Варто відзначити, що персона Ройтбурда розколола не тільки творчі кола, а й громадську думку одеситів. Маніакальні художні уподобання в більшості своїй зображення статевих органів – ніщо в порівнянні з реакцією творця на події 2 травня в Одесі. Як можна сприймати того, хто аплодував загибелі десятків людей у будинку профспілок? А потім, вдосталь насолодившись чужими смертями, заявляв, причому не один раз, що 2 травня – це день перемоги. Проте такий цинізм Ройтбурда минула влада оцінила, і завдяки заступництву перших осіб держави дуже скоро Ройтбурд в обхід рішення обласної ради був призначений директором художнього музею Одеси. Що з цього вийшло, вже можна оцінити. Реп-концерт, виставка «Анатомія Влади Ралко», що містила зображення людських тіл різного ступеня розчленування без позначки 18+. Концерт української фрік-групи «Хамерман знищує віруси» з напівоголеними музикантами і ненормативною лексикою. Все це і призвело до звільнення Ройтбурда. Проте покидати тепле місце він не хоче. І за повернення художнього музею класичного вигляду ще доведеться поборотися. Доля Делфі. Обласні чиновники, портовики та рятувальники зібралися на нараду, аби вирішити, що саме робити з затонулим на пляжі «Дельфін» танкером. Як повідомили посадовці, власник судна лише обіцяє прибрати своє майно, але до діла не доходить. Деталі цієї справи – далі в сюжеті. Члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки міркують над тим, як прибрати затонулий танкер «Делфі» з пляжу. Власник судна протягом 2 місяців про свої наміри повідомляє лише телефоном. На жодні зустрічі не приходить, а офіційних документів не надсилає. Чоловік говорить, що от зараз він веде з 3 компаніями переговори. По результатам розрахунків він скаже, коли і як він це буде робити. Тільки тому я до сих пор цього не зробив. До кінця тижня ми з ним будемо зустрічатися, якщо він захоче. Я не нацполіція, я не можу привести його в управління морської адміністрації України в браслетах. Проте чиновники налаштовані інакше. Якщо в границях цього місяця собственник судна сам не вийде на нас і не заявить свою заинтересованность и не предоставят гарантийное письмо там, со всеми финансово подкрепленными необходимыми документами, что он да, действительно поднимет это судно в установленные сроки, которые вот, уже, насколько я понял, администрация морских портов приблизительно рассчитала. У администрации морских портов Украины уже разработали несколько шляхов прибирания судна. Были проработаны 2 вида решений. Первый вид решения – это разборка судна, его ликвидация и вывоз металлолома. Это первый. На эти операции по предварительным оценкам минимум потребуется срок 100 дней. Минимум.
3 месяца. Второй вариант – это судно сейчас лежит на левом борту. На правом борту обнаружена пробоина длиной там, примерно около 10 метров, шириной от 1,5-2 метров. То есть тоже понимаем, что с этим делать. Есть технология по тому, как ліквідувати цю пробоїну. Коштуватимуть такі роботи близько 25 мільйонів гривень. Проте почати діяти портовики не можуть, адже нема ані офіційного відмовлення власника, ані висновку екологічної експертизи. Ми написали письмо з просьбою убрати, привести акваторію в соответствующее состояние. Ми на сьогоднішній день не можемо дати предписання, як це було раніше, там, буквально лет 10 назад. Проте у обласній раді іншої думки. Експертизу ж, наскільки я розумію, вона робиться не тільки по факту, але ще, як правильно сказав Вадим Володимирович, ще розрахунок йде можливих ризиків. Тобто, чому ми не можемо зробити не просто по факту, а зробити розрахунок можливих ризиків, а там ми попадаємо по всім параметрам, по всі необхідні рішення. І тим самим комісіонна комісія ТПНС, ми маємо повне право і все. Якщо немає таких оснований, ні, йдіть в суді, суд наверняка обв'яже вас в будь-якому випадку зробити то чи інше. За результатами комісії чиновники вирішили підготувати звернення до екологічної інспекції стосовно проведення перевірки. Встигнути прибрати танкер сподіваються до початку купального сезону. Чергова загроза для будинку – колись пам'ятки архітектури. Особняк за адресою вулиця Маразлівська, 18, побудований 130 років тому. Зараз будівлю виставлено для продажу з можливістю подальшої перебудови. Про долю цього історичного будинку дізнавався Павло Сичевський. На Маразлівській, 18, колись був дитячий садок зі статусом архітектурно-історичної пам'ятки. Але цей статус якимось чином був втрачений. Доля будівлі невідома. Тиждень тому на одному з сайтів з продажу нерухомості опублікували оголошення з продажу садиби. Ціна вражає – 2 мільйона гривень. В оголошенні вказана наявність передпроектної документації на реконструкцію будівлі пам'ятки в готель на 2 корпуси в 4 і 6 поверхів. Одесит Микола – колишній архітектор. І на його думку, це чергова корупційна схема. Конечно, это крупномасштабное историческое преступление, чтобы такой объект уничтожать ради непомерных аппетитов криминального олигархата и ненасытных ворышей на Украине. Поэтому давайте широким планом это средство массовой информации пускайте в публичную сферу, чтобы стыдно было и позорно тем, кто замахнулся на народное добро. Корінна одеситка Віра згадує, що колись в особняку на Маразлівській, 18, був розташований дитячий садок, до якого вона відводила своїх дітей. Здесь ходили діти, мої в садик, здесь був дитячий садик, ясільна група, здесь фонтанчик був, здесь дітки завжди грали. Діло в тому, що здесь зона отлична для дітей, зона відпочинку. Здесь же парк Шевченка через дорогу, здесь море. Здесь район, дуже хороший район. І от цей район був предоставлений нашим дітям, одеситам, корінним одеситам. Особняк позбавили охоронного статусу пам'ятки архітектури в 2008 році. Але під час затвердження Міністерством архітектури в 2015 році генплану Одеси будівля на Маразлівській, 18, була позначена саме у статусі історично-архітектурної пам'ятки. У зв'язку з цим виникла юридична колізія, в якій одеські чиновники не можуть розібратися досі, каже депутат міськради Лілія Леонідова. На сегодняшний день мы рассматриваем возможность о том, чтобы вернуть этому зданию статус, потому что неоспоримо то, что это памятник архитектуры местного значения, и у него историческая ценность абсолютно очевидна. Відзначимо, зібрати документи для запуску перевірки інформації про будівлю може будь-яка громадська організація або громадянин. А отже, той факт, що міська влада досі цього не зробила, говорить або про її некомпетентність, або про наявність якоїсь іншої зацікавленості. Павло Сичевський, Денис Рудь, інформаційна служба новин. В Одеській опері пройшов традиційний святковий концерт «Митрополичя ялинка. Віфлеємська зірка». Захід відбувся за підтримки постійних друзів Одеської єпархії благодійного фонду Віктора Баранського «За Одесу». Більше тисячі дітей зі всієї Одещини отримали запрошення на свято та повернулися додому не з пустими руками. Як і щороку, подарунки від благодійного фонду отримав кожен малюк. Гостювали на святі також і наші журналісти.
Святковий концерт, який пройшов під егідою митрополита Одеського і Ізмаїльського Української православної церкви Агафангела, кожного року проходить в період різдвяних свят. Проте цьогоріч через траур з приводу трагедії українського лайнера у Тегерані свято було вирішено перенести на 20 січня. Тим не менш, діти з Одеси та усіх районів Одеської області свята дочекалися та відвідали митрополичу різдвяну ялинку. Віфліємська зірка засяяла у Одеському оперному театрі. Віфліємська звізда зажглась, сіяє знову. Одеса постаралась, митрополічя ёлка ждёт. Всё, к празднику готово! Більше тисячі дітей з різних куточків Одеської області, вихованці будинків-інтернатів, недільних шкіл, а також діти переселенців зі сходу України та учасників бойових дій отримали запрошення на святкову виставу в Одеській опері. Різдвяна ёлка, там буде багато всього цікавого. Якщо має бути праздник, тоді має бути дух Рождества. Новогодня радость, веселье, новогодні ігри. Ожидають подарунків, різних. Звісно, ніхто з малюків не залишився без святкового подарунка від Одеської єпархії та її добрих друзів – благодійного фонду Віктора Баранського за Одесу. Сейчас, в наше время, когда много агрессии, много зла, мы надеемся, что это мероприятие подарит детям зернышко веры, добра и света. Подарки помогал Виктор Сергеевич Баранский, Виталий Саутенков, а также другие меценаты, которые остались, пожелали быть неизвестными. За підтримки благодійного фонду Віктора Баранського за Одесу свято проходить вже третій рік поспіль. Мы вообще сотрудничаем с нашей православной церковью, с Одесским патриархатом. И вот такие вот мероприятия, как рождественская елка под эгидой владыки, мы сопровождаем как помощью в организации, так и предоставляем подарки деткам, которые сегодня будут находиться и смотреть такое замечательное представление. Цьогоріч благодійний фонд Віктора Баранського за Одесу підготував до свята 1400 подарунків для кожного з гостей дитячого свята. Ну а сама яскрава вистава «Віфліємська зірка» на головній сцені міста Одеської опери надовго залишить в серцях малюків яскраві спогади та радісні емоції. Ольга Глечик, Денис Руть, інформаційна служба новин. До України з візитом прибули спецпредставник президента Ірану та голова ОБСЄ. Про що йшлося під час зустрічі з керівництвом країни? Субсидії будуть видавати по-новому. Які зміни в монетизації очікують українців у поточному році? Про ці та деякі інші події у стислому огляді українських новин. Президент Володимир Зеленський провів зустріч зі спеціальним представником президента Республіки Іран Мухаммедом Есламі. Він прибув до Києва для обговорення деталей розслідування катастрофи літака міжнародних авіаліній України, який був збитий 8 січня в Тегерані. Глава української держави констатував, що іранська сторона дотрималася більшості домовленостей. Йдеться про допуск до роботи в Тегерані 45 українських фахівців, швидку ідентифікацію тіл громадян України та їхнє повернення. Глава держави окремо акцентував увагу на необхідності забезпечення подальшого ефективного розслідування авіакатастрофи. Також на зустрічі піднімалося питання компенсації близьким та рідним загиблих в авіакатастрофі та створення спільної слідчої групи. Міністр закордонних справ України Вадим Пристайко провів зустріч з діючим головою ОБСЄ, прем'єр-міністром, міністром європейських і закордонних справ Албанії Еді Рамою. Голова МЗС підтвердив підтримку з боку України діяльності спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні у рамках її мандату. Сторони обговорили широкий спектр питань українсько-албанських відносин, у тому числі відкриття дипломатичних місій України в Албанії та Албанії в Україні. Субсидії в Україні у 2020 році будуть оформляти по-новому. Ці зміни торкнуться монетизації субсидій. За словами прем'єр-міністра Олексія Гончарука, таке нововведення стартує вже з 1 січня поточного року. Тепер українським сім'ям не доведеться чекати нового опалювального сезону, якщо вони не встигли подати заявку або їх фінансове становище змінилось. Зараз можна подати заяву довільної форми в районний орган соцзахисту, вказавши реквізити банківського рахунку та номер мобільного телефону.
раніше подати заяву можна було тільки до 15 жовтня, початку опалювального сезону. І це було дуже незручно для жителів України. Миколаївський суднобудівний завод завершив ремонт найбільшого в Україні десантного корабля «Юрій Олефіренко». Як повідомили в «Укроборонпромі», понад 100 працівникам вдалося провести заплановані роботи всього за 5 місяців. «Юрій Олефіренко» використовується для перевезення у райони виконання бойових завдань підрозділів морської піхоти зі штатним озброєнням та технікою. Днями найбільший десантний корабель Збройних сил України вийшов з акваторії в місце постійної дислокації. Потім корабель пройде ходові випробування. У Давосі стартував Всесвітній економічний форум. Хто з українців відправився до швейцарського курорту? Пожежі продовжують забирати людські життя. На цей раз трагедія сталася в Росії. В Іспанії дощ, в Канаді сніги. Що коїться з погодою на планеті? Деталі цих та інших подій переглянемо у короткому дайджесті новин світу. Ювілейна 50-та сесія Всесвітнього економічного форуму відкрилася в Давосі. Основний фокус найбільшого в світі дискусійного майданчика в цьому році буде присвячений кліматичним проблемам. Очікується, що Давос відвідують мільярдери Білл Гейтс, Марк Цукерберг, Джордж Сорос. Планує приїхати президент США. Україну представить президент Володимир Зеленський. У Давосі також буде знаходитися прем'єр-міністр Олексій Гончарук та міністр закордонних справ Вадим Пристайко, а також колишній політв'язень режисер Олег Сенцов. Швейцарський гірськолижний курорт з 21 до 24 січня прийматиме близько 3000 представників органів влади, міждержавних структур, громадських діячів, керівників найбільших компаній та банків. Трагічна пожежа сталася в дерев'яному будинку в селищі Причулимське Асіновського району Томської області. За останніми даними, загинули 11 людей, ще двоє зуміли врятуватися. Слідчі з'ясували, що приміщення орендувала китайська компанія. Будинок не був призначений для проживання, проте, як видно, використовувався як гуртожиток для робітників. Дерев'яна будівля опалювалася обігрівачами, несправність яких могла стати причиною пожежі. Шторм Глорія прокотився майже по всій Іспанії. Через негоду влада 5 провінцій оголосила найвищий рівень готовності до надзвичайної ситуації. У курортному місті Аліканте закрили аеропорт та близько 30 доріг на сході країни. Шторм пошкодив будинки на узбережжі Гандії і інших міст. За прогнозами, негода протримається в Іспанії до середи, 22 січня. Всесвітня організація охорони здоров'я скликає 22 січня екстрене засідання комітету з надзвичайних ситуацій. Фахівці спробують оцінити загрозу нового вірусу, який розповсюджується у Китаї, та виробити рекомендації по боротьбі з ним. Новий тип пневмонії передається від людини до людини. Перші випадки зараження пов'язують з місцевим оптовим ринком морепродуктів. Число тих, хто заразилися вірусом в Китаї, за останніми даними, становить 217 осіб. На сьогодні зафіксовано 4 смертельних випадки. У Канаді випало до 3 метрів снігу. У кількох містах країни оголосили надзвичайний стан. Це рекордна кількість снігу, який бачили місцеві жителі за останні 20 років. Жителі діляться фото, як сніг буквально не дає їм вийти з дому. Однак люди не сумують та жартують над незручною ситуацією. Ті канадці, які змогли вибратися з будинків, насолоджуються снігом по повній, катаючись на лижах, санях або намагаючись пробратися до сусіднього будинку. Таким був цей день очами наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій, які турбують наше місто та регіон, телефонуйте або пишіть нам у Фейсбуці. Станьте частиною нашого нового випуску. В студії була Вероніка Нікітіна. Побачимось.